Артурові 15. Вже півроку хлопець катається на мопеді. Щоправда, тільки поряд із домом. Каже, ще не водій, але вже дотримується правил дорожнього руху. Коли їде рядом машина, я тримаюся ближче к обочині, з правої сторони. Смотрю, понятне діло, в зеркала. Освоївши мопед, хлопець мріє стати справжнім водієм. Основам керування машиною навчив батько, але без посвідчення на дорогу зась. Хотілося б, щоб вже 16 років був закон водити машину 16 років. Це було б класно, я б з радістю пішов би здавати і катався б, звісно, на машині. На щастя Артура, у Верховній Раді вже з'явився законопроєкт, що пропонує видавати водійське вже з 16 років. Задля всебічного розвитку, виховання та соціалізації особистості. Метою законопроекту є підвищення правосвідомості молоді у сфері правил дорожнього руху, що сприятиме посиленню безпеки на дорогах. Але чи безпечно взагалі пускати за кермо дитину? Обов'язково переходимо на вторую передачу. Це найпродуктивніше в поворотах передачі. Опускаємо сцепління. 36 років водій та 20 – викладач. Валерій Кузьменко – професійний автоінструктор. Вважає, навчати кермуванню слід якомога раніше. З впевненістю сказати, що чим раніше ти починаєш водити, тим у тебе ти способен швидше освоїти. Втім, є одна особливість молодого організму, каже інструктор. Зменшене відчуття страху. Відтак і відповідальності за власні дії. Молоді люди, вони, може, не в такій степені розуміють відповідальність, яка на них ложиться. Тому що, коли ти управляєш автомобілем, а автомобіль є істочником повищеної опасності, то тут якась відповідальність у тебе має бути. Світова практика доводить, переваг все ж більше. У США мінімальний вік для отримання водійського – різниця від штату, приміром, 14 років у Південній Дакоті та 17 у Нью-Джерсі. У частині країн Європи також пускають за кермо вже з 15, але з жорсткими обмеженнями, розповідає жителька Чехії Валентина. В Чехії у дітей перше з'являється право керувати транспортним засобом 15 років. Від цього віку вони можуть керувати мопедами. В 17 років у дітей з'являється можливість керувати автомобілем, вага якого не має перевищувати 400 кг, потужність мотору не має перевищувати 15 кВт. Тобто підлітків садять за машини, які технічно не можуть розвивати велику швидкість. А що ж пропонують наші нардепи? Обмежень обмаль. Щоправда, з 16 років можна буде водити лише автомат, а от механіку – тільки з 17. Ще одну застрогу ми знаходимо у ПДР. Для підлітків, як і для всіх нових водіїв, перші 2 роки водіння існуватиме ліміт швидкості – 70 км на годину. Ще одне серйозне обмеження – потреба отримувати письмову згоду батьків на кермування, кажуть юристи. Тобто, якщо їм виповнить вже 16 років, і батьки надають таку нотаріальну згоду, в чому обоє з батьків, і в цьому разі вже автошкола буде мати можливість укласти відповідний договір на підготовку. У випадку ДТП молодий водій нестиме відповідальність на рівні дорослого, в залежності від тяжкості тілесних ушкоджень у потерпілих. Якщо було пошкоджено лише майно, там транспортні засоби, там об'єкти інфраструктури, завдано легких тілесних ушкоджень громадянам, то в такому випадку буде наставати адміністративна відповідальність. Якщо ж будуть більш тяжкі наслідки, буде наставати кримінальна відповідальність за статтею 286 Кримінального кодексу України, яка передбачає відповідне покарання до 10 років. Наразі ж законопроєкт знаходиться на стадії обговорення, і його зміст ще можуть переглянути. Владислав Авдієнко, Олег Одринський, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.